Ужгород відзначив День соборності України. В урочистих заходах взяли участь керівники області та міста, очільники силових структур, молодь, дипломати та духовенство. Про свято єднання та настрої містян – далі в сюжеті. До Дня соборності України в Ужгороді розгорнули 100-метровий прапор. Колона ужгородців на чолі з керівництвом області та міста пронесли український стяг з площі Народної до пам'ятника президенту Карпатської України Августину Волошину на набережні Незалежності. Згодом 100-метрове блакитно-жовте полотно під марш січових стрільців та козацької слави пронесли центром міста. Співорганізатори акції мали на меті об'єднати живим ланцюгом обидва береги Ужа. Ми б дуже хотіли, аби у Ужгородці була велика кількість людей, які б навіть об'єдналися в цілий круг. Два береги Ужа з'єдналися б від пішохідного мосту, транспортний міст, і десь тут і заключили ціле і таке велике коло. На жаль, нам не вдалося відтворити це, тому що багато людей у церкві і не змогли долучитися або по своїм причинам. Багато ужгородців залишили усі свої справи та долучилися до урочистих заходів. На їх думку, це прояв патріотизму та національної свідомості. Ми підтримали цю акцію і вважаємо, що щороку потрібно відзначати цю дату, тому що, як-не-як, єдність нам потрібна найпершим чином. Це свято, яке у кожного українця є в серці, в душі. Кожен має його прийти, відмітити, побути, насолодитися тою атмосферою, яка тут є. Слава Україні! Те ж саме, що символізувало в 19-му році, я думаю, що і зараз воно символізує єдність України в цілому, що ми одна нація українці. У День соборності України вшанували пам'ять великого кобзаря. Керівництво краю, містяни, культурні діячі поклали квіти до пам'ятника Тарасу Шевченку у супроводі заслуженого академічного закарпатського народного хору.